Так, друзі, добрий день. Громадська організація «Доступ Україна». Я зараз вам покажу, як живуть закарпатські царі, якою ще будемо дивитися далі. Значить, я тепер знаходжуся на вулиці Буковій. Це та вулиця Довгостраждальна. Значить, Карташов, водоканал, директор водоканала. А тепер дивимося сюди. Іванчо. Іванчо, його батько депутат. Колишній в 2000-х роках, чесним, нечесним методом забрали от нас Косино. І от дитинка собі тут построїла от такий от замок, подивіться. Але прикол не в тому, построїв той молодець, най собі там буде. Збоку там Карташов, то його друг. Ну тут, звісно, то все огорожено є. Там у нас білборди, там у нас домики, там у нас і так далі. Подивимося, такий от маленький домик він собі тут відгрохав. Церквушка там, не знаю, кому буде молитися, коли Господь Вищий за ним прийде. Ну, саме цікаве це... Що біжиш? Саме цікаве це, дорогі друзі, друге. Бачите ліс? І там ззаду йде захоплення лісу, саме ним. Я вже написав кримінальне провадження по поводу ліса, захоплення ліса. Але є така Романова на нинішній день. До сьогоднішнього дня був у нас Кириленко. Це прокурор, районний прокурор, ужгородський прокурор. А на сьогоднішній день Романова. Що? У кого? Нема права? Ні, я зато підійшов і спитав. Нема права? Маєте право, я спитав. А ти що, охоронець? Я тут охороняю. Прекрасно, пиши за мною, поясниш мені, що ти охороняєш. Захоплений? Я написав заяву по тому об'єкту, який ти охороняєш. Там неофіційно захоплення лісу. Ти охороняєш неофіційно вкрадений ліс. Ну, а ви звідки взяли, що не... Я знаю, тому що там є відкрите кримінальне провадження, я заявник. Я заявник. Іменно поліція, там ділянка, іменно там ділянка ззаді неофіційно вкрадена, огорожена Іванчом. Я зрозумів. Я тобі це Павло Павло Павлович. А твоє? Ну це не важливо. Не важливо то як? Так, що я хочу повідомляю. Пупкінь, Пупкінь, Пупкінович. Ну і все, пока. Тоді для мене ти просто злодій. Все, і я йду туди, до твоєї будки. Біжи в будку, як пес. Так, дорогі друзі, от такі в нас охоронці, вони думають, що ми будемо боятися. Чекай мене там. Так, значить, ще раз покажу. Бачите, це один домик. А ми говоримо, що в нас немає в Україні грошей. Тепер йду в другу сторону, з другого боку обійду. Я вам покажу, де я написав заяву. І прокуратура, поліція розслідує фактично, але експертиза чомусь призначена на 21 число. Але по моїй інформації, дорогі друзі, по моїй інформації, зараз я знайду, поки буду обходити, щоб ми розумілися, що і як. По моїй інформації є така прокурор Романова. Вона вже давно об'єднала там якісь справи, там ще якась справа йде точно так тут. І експертиза давним-давно вже була. Так от чомусь це тишина. Як ви думаєте, чому? Чи не за гроші случайно вони от роблять таку тишину? Зараз я йду в ліс, який от нас активно крадуть, точно так крадуть от нас землі, точно так крадуть і огорожують от нас участки. Прості люди не мають участків, построїти собі домик простий. Якщо проста людина прийде в ліс, там щось чуть-чуть, візьме завалене дерево, я просто обходжу кругом, зараз ви це все побачите, буду коментувати, буду йти, включу вам, щоб ви побачили закарпатську красоту. І от тут я теж хочу огородити собі половину лісу. Ну, допустимо, да? Так мене зразу будуть крутити. А от Іванчо, у нього купа грошей. Йому може все, дорогі друзі. Наняв собі охорону дітей всяких, які... Це, кстати, до речі, проблема наша на сьогоднішній день, це... Дебілятко, вон там таке мале бігає, яке
Непонятно, як тут оформлено. От. Тепер дивіться. Оцей забор великий. Я писав заяву на биті дошки. І там і ззаді, бачите, вже лише поляна. Але в мене є на відео відзняти, що там ззаді було купа дерев. От, ззаді була купа дерев, уже лише повирізували, і скоро там буде поляна, все буде перероблено, начебто то все зогнило. Далі, більше вам скажу, тут має бути дорога, лісна дорога, от вона, от тут вона йде, от так, зараз я по ній пройдуся. І от він собі перекрив, людям їздити не треба, а там стоїть церква. Дорогі друзі, а той вон собі поставив будку, і той сяде і стоїть, в нього охрана, яка стоїть в даному випадку на моїй землі. Братан, це стоїть на землі моїй, це не Іванчеве, і я заявник, ти розумієш? Добре, я казав, що все. А мені все одно, бо ти бігаєш тут як пес, бігаєш за мною, щось хочеш доказати. Я не казав, що ти пес, я кажу як пес, то дві великі різниці. Бо ви в мою сторону правильно це говорите. Бо так ти мені назви свою фамілію свою, я ж тобі представився. Я вам можу не називати. Я тобі представився, а чого за мною тоді бігаєш? Я за вами бігаю, да. Ви мені бігаєте. Ти туди прибіг, ти почав мені ставити питання незрозумілі, що ти хочеш від мене? Я від вас щось хочу, да. Я до вас підійшов просто питання, чого ви ходите. А що, я не маю права ходити? Я вам забороняв. Є Конституція України. Я вам забороняв. Ти не можеш мені заборонити. А я вам забороняв. Ти мені не можеш заборонити. Так я вам є дві причини. Конституція України, і ти досить молодий проти мене, щоб мені заборонити. Я вам не забороняв. Ну і все. Ви собі придумали, це ваше. Я вам не забороняв. Ти тут стоїш, ти тут охороняєш. Що ти охороняєш? Скажи мені. А це вас не має цікавити, що я тут роблю, що? Я вам мене цікавить то, що от вкрали від мене і від тебе вкрали. А ти тут за копійки робиш. Нічого не вкрали. От мати, це ліс чий, не твій і не твоїх батьків. Це не мій ліс. Не твій, а чий ліс? А ваш ліс. А ні? А ваш ліс. Надра України чиї? Ліси України чиї? Ну, ваш. Я народ. По документах. А це по документах чиє тут? Ну, а чого зараз кипіш наводити, знімаєте на камеру? Бо я в заявник, бо поліція нічого не робить, бо тут ще забор був отакий, із того, знабитий з простих дерев'яшок. Ну так добре, розбирайтесь з поліцією. З поліцією. Правильно? Проблема в тому, що українська нація продається так, як ти тепер продається. Не потрібно знімати мене. Кого хоче, того знімає. Ти тут охоронець, правильно? Якщо ви хочете ти охоронець, я з вами ти охоронець, фамілія твоя. Не назову я вам свою фамілію. Ну туди все, сиди тихенько там і не бігай за мною. Я за вами не бігаю. То ви... Хто до мене подбіг перший туди? Я підійшов поцікавитися. Не цікався, йди дому у матері своєї жінки, яка жена в тебе, я цікався. Від мене не цікався. А я тобі ще раз кажу, не бігай за мною, не бігай за мною, не ходи. То є мій ліс, де хочу там намотую, поняв? Не треба це на публіку, на телефон. А то не публіка, то просто мене достало отаке відношення твоє. Отстань, отстань від мене, все. І кажи всій охрані, щоб за мною не бігала той за Іванчевою. Так, дорогі друзі, дивіться. Бачите, скільки ще там ліса є? А тут уже вирізано є. Коли я писав заяву Кириленкові в... Секундочку. Костик, зараз перезвоню тобі. Пару минут. Обойду я кругом з другого боку, щоб ви бачили чітко, як тут все. Тобто, дорогі друзі, ми можемо жити спокійно, йти, городити собі, що хочемо. Во, бачите? Скільки тут загороженого. От так. Ми можемо йти гектари собі городити по принципу депутатів. Друзі, по принципу наших депутатів, по принципу синів депутатів, по принципу ромів. Я взагалі не розумію, на що ми виходжуємо якісь документи, дорогі українці. Навіщо? Ми бачимо, що не треба. Треба просто ставити забор через декілька років. Там все спустіє, то все одно стане нашим. Наймати отаких от дешеву рабсилу, яка тут буде бігати, охороняти. І все. Тепер показую вам дорогу. Так, тут йдемо по дорозі. Це лісна дорога, яка є на карті. Вона є на карті, але фізично її немає. І прокурор
Кириленко цього не бачить, йому не треба цього бачити. По моїй інформації, навіть хабарі відбрав від Іванча колишній керівник МВС Міністерства внутрішніх справ, чи як то називається, поліції. Я трошки не так пішов. Зараз я вам покажу другу. Стефанишин. Стефанишин брав хабарі, щоб напряму мені наліпити всяку дурницю, якось мене на жопу посадити. Так то буде по-їхньому. Ну, не вийшло. І не вийде ніколи. Вибачаюся за тон, за отак. О, я йду по дорозі, дивіться. Раз. І от сюди заїжджаємо, там мала бути дорога, її немає. Але на карті вона існує. Ну, фізично, в наявності. Є лише отут от така от стежечка. Бачите, отут машина спокійно мала виїжджати. Це резервна дорога, яка є на карті. Ще раз повторюю. От я вам просто показую, щоб ви бачили. От так то. І то, що ви можете писати заяви, ви можете робити, що хочете, ви можете писати повідомлення про злочини. Робіть, що хочете. У нас немає правової держави. У нас немає прокурорів, немає суддів. У нас немає, ну, в даному випадку, побачимо, ще по поліції. Але, от така от ситуація. Мою, по поводу цього лісу розглядають уже цілий рік. Розглядають, не можуть розглянути. Отак, от, дорогі друзі. Все, коротше. Дальше буде разом сила.